Час новин на телеканалі АТР. 15 лютого, 1084-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Ескандер Маметов. У цьому випуску. Дональд Трамп чекає від Росії повернення Криму. Президент был очень жестким в отношении России. Речові докази у справі Чийгоза спростовують обвинувачення. Кримських адвокатів викликали до Центру протидії екстремізму. Я закону не нарушав. Суд над Чийгозом необ'єктивний, а речові докази спростовують звинувачення. Про це заявив адвокат Ніколай Полозов, що захищає в окупаційному суді заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Відеодокази демонструють, що проросійські активісти не раз провокували та завдавали шкоди представникам проукраїнського мітингу. Окупаційна прокуратура Криму звинувачує Ахтема Чийгоза в організації масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. В одном из роликов мы видим, как ополченцы немотивированно сначала демонстрируют непристойные жесты своим оппонентам, а затем одномоментно, умышленно, действуя, видимо, по приказу, начинают массой своих тел выдавливать проукраинских митингующих за пределы внутреннего двора. Адвокатів Еміля Курбетдінова та Едема Сімідляєва викликали на допит до Центру протидії екстремізму. Курбетдінов виклав в Фейсбук фото повістки. Судячи з фото, окупанти 3 лютого розпочали нове розслідування. Наразі невідомо, чи будуть адвокати свідками в цій справі, чи вони підозрювані. В середині січня Еміля Курбетдінова засудили на 10 діб арешту буцімто за розповсюдження символів екстремістських організацій. З кабінету Курбетдінова та Сімідляєва вилучили техніку з інформацією, що становить адвокатську таємницю. Что это такое, то есть нам не пояснили, с чем это связано, не пояснили. Вот, может быть, с каким-то вновь там выявленным ими нарушением в отношении меня и моего коллеги и так далее. То есть предположений несколько, так скажем. Может, это просто связано с той техникой, которую у нас изъяли, дать пояснение какие-то по технике. Я закона не нарушал, не нарушаю, живу в соответствии с законом и призываю всех придерживаться закона. Кримчан запрошують служити у батальйоні Номана Челебіджихана. Координатор громадянської блокади Криму Лінур Ислямов розповів про створення нового батальйону у складі Збройних сил України та запросив кримчан вступати у ряди новоствореного батальйону. Молодь з призовного віку, ті, кому виповнилося 16 років, нехай приїжджають сюди і будуть з нами. У ці дні 13 лютого нам прийшов такий наказ. Наш батальйон буде названий на честь Номана Челебіджихана. Місце дислокації тут, в Генічеську. У нас в Україні збирається офіційний батальйон. Тому хочу поділитися з вами такою гарною новиною. Якщо серед тих, кого в Криму кличуть служити в російській армії, є небажаючі, а я впевнений, що ви з таких, хто не бажає. Дональд Трамп чекає, що Росія поверне Крим Україні і займеться деескалацією насильства. Про це на брифінгу заявив прес-секретар Білого дому Шон Спайсер. За його словами, президент Сполучених Штатів хоче співпрацювати з Росією у вирішенні багатьох проблем, у тому числі боротьбі з міжнародним тероризмом. У Москві відреагували на очікування Білого дому. Глава комітету Ради Федерації Росії з оборони і безпеки Віктор Озеров назвав повернення Криму неможливим та порівняв його з поверненням Аляски. Президент был очень жестким в отношении России. Он продолжает поднимать вопрос о Крыме, который предыдущая администрация позволила России захватить. Его посол в ООН Ники Хейли в свой первый же день в Совете Безопасности категорически осудила российскую оккупацию Крыма. До Румунії прибули військові та танки з Сполучених Штатів Америки. До міста Констанца прибули 500 військовослужбовців з сухопутних військ, а також танки «Абрамс» та машини піхоти «Бредлі». Ці дії є частиною зобов'язань Сполучених Штатів щодо забезпечення безпеки східного флангу Північно-Атлантичного альянсу НАТО в рамках операції «Atlantic Resolve». Американські військовослужбовці і військова техніка братимуть участь у спільних військових навчаннях цього року у Румунії, повідомляє Міністерство оборони Румунії. Мы доставили нашу технику в Румынию и будем сотрудничать с румынскими вооруженными силами в рамках операции «Атлантическая решимость». Наша задача – отражать угрозы и работать с партнерами для повышения безопасности и сотрудничества с нашими союзниками по НАТО.
Канада ухвалила угоду про вільну торгівлю з Україною. Нижня палата канадського парламенту ухвалила рішення більшістю голосів у третьому і останньому читанні. Коли угода вступить в силу, скасуються торгові мита на рибу, зернові, вина, соки, хлібобулочні вироби, на одяг, металопродукцію і на електротехніку. У Криму повідомили про затримання колишнього віце-прем'єра за підозрою в отриманні хабара. У прес-службі Слідчого комітету Росії повідомляється про отримання 27 мільйонів рублів. За інформацією Інтерфакс Росія, мова йде про Олега Казуріна. Повідомляється, що екс-віце-прем'єру інкримінується вчинення злочину за статтею «Одержання хабара через посередника в особливо великих розмірах». В окупованому Севастополі не дорахувалося грошей, виділених під час блекауту. За словами представниці окупаційної контрольно-рахункової палати міста, вони не знайшли, куди поділися бюджетні кошти. Так, Департаментом городского хозяйства города Севастополя в 2015 году, в наиболее острый период чрезвычайной ситуации техногенного характера, связанной с прекращением поставок электроэнергии из энергосистемы Украины, использование резервного фонда в общем объеме произведено в общем объеме 290 тысяч рублей или 0,2 от выделенных департаменту 112 миллионов рублей на ликвидацию чрезвычайной ситуации. Мешканці Севастопольської вулиці Киянченка скаржаться, немає ані асфальту, ані каналізації, ані вуличного освітлення. Кілька років мешканці вулиці просять окупаційну владу хоча б прикрити потоки нечистот бетонними плитами. Але урядовці досі нічого не зробили. Раньше у нас лилось прямо по улице. Ну, чтобы это все летом, вы представляете, какой здесь и запах, и все. Мы вот каждый около своего дома проделали вот трубы, кто как смог. Года 4 тому назад поменяли столбы электрические, но поменяв столбы, кто-то, значит, украл светильники. И вот мы 4 года, даже, наверное, больше. Наша улица одна из всех, самая темная. Досвід балканських біженців можуть використати українські переселенці. Про це розповіла експерт-балканіст Катерина Шимкевич на конференції, що відбулася у Києві. За її словами, коли Донбас та Крим повернуться під контроль української влади, переселенці, що поїдуть додому, стикнуться з низкою проблем. Це повернення житла та землі колишнім власникам, поновлення документів та відновлення роботи українських шкіл, університетів та державних закладів. Для вирішення цих питань Верховна Рада має ухвалити низку законів. Необхідно буде назад повертати людям паспорти, необхідно назад повертати україномовні школи. Це має вводитися поступово, а не зламаємо щось старе, а що нове вводити незрозуміло. Необхідно чітко продумати механізми того, як будуть люди повертатися. У всіх там домівки залишились. Необхідно створювати робочі місця. Їх не обов'язково створювати фізично, тобто відкривати якісь там фірми, там ще щось. Людей можна дистанційно забезпечити роботою. Твори Тараса Шевченка під супровід оркестру. У Києві відбувся концерт народного артиста України Фемія Мустафаєва. Артист співав пісні українською, кримськотатарською та італійською мовами. У Київському будинку звукозапису зібралися шанувальники творчості Фемія Мустафаєва. Під музичний супровід академічного оркестру прозвучали пісні на вірші українських поетів, кримськотатарські та українські народні пісні. Я подбирал репертуар из Ивана Франка, из Тараса Шевченко. Потом обязательно в мою программу входят неаполитанские песни, украинские народные песни. Ну и, естественно, я не мог обойти те песни, которые я пою в зоне АТО. Ну и, конечно, крымско-татарские. Послухати артиста зібралося близько 200 людей. За словами глядачів, Фемій Мустафаєв своєю творчістю об'єднує українську та кримськотатарську культури. Такий талановитий співак буде співати нам, жінкам і взагалі всім закоханим у це життя. Чарівний голос, чарівний день. Він співає і надихає просто тебе на якийсь оптимізм, не дивлячись на ситуацію. Артист підтримує українських бійців у зоні АТО. Неодноразово давав концерти в Слов'янську, Краматорську та Маріуполі. Зустрічалися ми з Фемієм Мансуровичем на одній сцені, також коли їздили в гарнізони, тому це не вперше. Виступати на одній сцені з такою величиною на ім'я Фемій Мустафаєв – це
це просто щастя. І, мабуть, не випадково це щастя припало на день усіх закоханих, тому що я давно закохана в творчість Фемія Мансуровича. Концерт тривав більше 2 годин. На завершення виступили дитячий ансамбль «Ладоньки» і заслужена артистка України Анжела Ярмалюк. Вони разом з Мустафаєвим виступають для бійців в зоні АТО. Лідія Полянська, Асан Емінов, Заман, АТР. Чи вистачить Україні вугілля до кінця опалювального сезону? Доки ветерани АТО та низка депутатів блокують поставки вугілля з окупованих територій, урядовці підрахували, чорної сировини вистачить трохи більше, ніж на місяць. Профільне міністерство пропонує ввести надзвичайний стан. Кабінет міністрів наразі цю ініціативу ігнорує. Міністерство енергетики України наполягає на введенні надзвичайного стану. Через брак вугілля погрожують відключенням світла та тепла. Зокрема, це стосується 7 областей України – Харківської, Дніпровської, Київської, Чернігівської, Запорізької, Сумської та Черкаської. Противник блокади, міністр палива та енергетики Ігор Насалик прогнозує бунт шахтарів, які працюють на окупованих територіях. Якщо ви приймете рішення повної блокади, то цю блокаду повинні проводити не добровольці. Цю блокаду повинна проводити Служба безпеки України, армія і всі інші силові структури. Але ми повинні тоді прийняти відповідальність. Якщо позбавлені права на існування 60 тисяч візьмуть зброю і поповнять незаконні збройні кров, яка буде в нашій державі. Енергетична криза в країні виникла внаслідок блокування на Донбасі 3 залізничних гілок, через які імпортувалося вугілля з окупованої території. Урядовці звинуватили блокадників у зраді і заявили, вони діють в інтересах Кремля. Експерти енергетичної галузі заявили, запасів вугілля в Україні залишилося максимум на 40 днів. Виробляється тепло, наприклад, для таких міст, як Київ, як Чернігів, як Харків, як Черкаси. І перевести ці міста на інший вид палива неможливо. Прибічники торгівельної блокади тимчасово окупованих територій не вважають ситуацію настільки критичною. Я переконаний, що успішна робота атомної генерації, успішна робота інших станцій, а також якісна і правильна робота диспетчерської служби Укренерго може забезпечити роботу всієї енергетичної системи України без жодних вільних відключень. За 3 роки окупації окремих територій на сході країни на українських ТЕС так і не змогли знайти повну заміну донбаському антрацитовому вугіллю. Тому теплоелектростанції досі залежать від поставок з Донбасу. У нас прямая зависимость от поставок угля для тепловой генерации, то есть для половины электростанций, тепловых электростанций, которые находятся на территории подконтрольной Украины. Дефицит этого угля приведет к дефициту мощностей, ну и дальше со всеми вытекающими, то есть начиная от веерных отключений и, в принципе, вплоть до развала энергосистемы. Експерти вважають, що замінити вугілля з окупованого Донбасу можна дорогим імпортним антрацитом з Південно-Африканської Республіки, США або Нової Зеландії. Во-первых, южноафриканский уголь существенно дороже, чем наш, раза в 1,5. Во-вторых, по ряду характеристик он меньше подходит для наших электростанций. З квітня 2016 року в тариф на електроенергію для споживачів закладали вартість імпортного вугілля. Торік українці за начебто імпортну сировину переплатили 10 мільярдів гривень. Експерт з енергетики Андрій Герус прогнозує, Україна зможе протриматися без вугілля антрацит ще 3 місяці. Продуктивність теплоелектростанцій, що працюють на дефіцитному антрациті, можна максимально зменшити. Крім того, електроенергію, яку експортує Україна, можна використати на потреби вітчизняного споживача. Нам в тарифах по формулі Роттердам Плюс закладена ціна вугілля 1800 гривень. Там вугілля коштує реально 500, 600, 800 гривень до 1000 гривень. Відповідно, велика різниця. Вони реально не імпортують.
вони беруть дешеве, хочуть брати дешеве, в тому числі з тимчасово окупованих територіях. І, відповідно, ті всі гроші, які ми заплатили, вони просто осідають на станціях теплової генерації. З бурштина 2 блоки можна розвернути в сторону України, і таким чином вони будуть давати електроенергію сюди, а не на експорт. І блоки на антрацитовому вугіллі можна буде просто виключити. Афганістан не є таким страшним, як його малюють, і він не означає вимкнення електроенергії або якісь віялові відключення. Аби уникнути енергетичної кризи, енергетики радять урядовцям все ж знайти компроміс з учасниками торгівельної блокади окупованих територій та відновити постачання антрациту. А в найближчі 3-4 роки переобладнати більшу частину українських ТЕС для роботи з дешевою та недефіцитною газовугільною сировиною. Це всі новини на цей час. Не пропустіть наступний випуск «Заман» з Софією Абляєвою за 2 години. Гарного вечора, будьте з ЕТР. На все добре.